Стан укриттів в столиці і в Україні в цілому, звісно, можна було б одразу апелювати до європейського, скажімо, там західного досвіду, як там десятиліттями вибудовувалася ця архітектура безпеки індивідуальна і на рівні міста населених пунктів. Але що, скажімо так, які перспективи наразі в Україні за вашими спостереженнями? Є певні напрацювання, є розуміння у депутатів, зокрема, щоб законодавство змінювати. А от на практиці, як цей процес швидко може бути перезапущений? Ви знаєте, мені здається, що нам потрібно просто зробити таку чесну карту цих укриттів, де воно що насправді є, таку ревізію, не гнатися за кількістю, бо від того, скільки ми будемо реально розуміти, в кожному місті є дійсно таких місць, де люди можуть заховатися, і скільки нам потрібно облаштувати. Це найважливіше, тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про освітні заклади, медичні заклади, це все ж таки там підтримується постійно більш такий, знаєте, порядок, є медикаменти, є вода, ніхто їх звідти не може. Якщо ми говоримо про багатоповерхівки або, власне, інші будівлі, то ми розуміємо, що вони дійсно зачиняються. Пані Оксано, переривається зв'язок, давайте ми його налагодимо. Отже, говоримо про стан укриттів і говоримо про те, що зараз міністр з питань стратегічної галузі і промисловості України Олександр Камишин, який до того очолював Укрзалізницю, інспектує ці укриття. І якщо пані Оксано запропонувала створити карту укриттів, звичайно, цікаво, хто має її створювати, чия це відповідальність. Пані Оксано, ви мене вже чуєте, правильно? Так, я вас дуже добре чую. Хто має створювати тоді карту укриттів? Теж її має малювати Камишин особисто? І взагалі сама тема інспектування укриттів міністром з питань стратегічної галузі промисловості. Наскільки вона зараз виправдана? Ну, однозначно, не Камишин має це робити. Для цього є відповідні накази, де призначаються особи, які за це відповідають. І швидше за все це було вже зроблено Камишином як вимушений захід, щоб показати про те, що не все так, як яскраво, як нам звітують. І ці ситуації перевірки сьогодні повинен зробити кожен міський голова, кожен голова ВЦА. Він повинен просто ще раз переглянути з кожним ці укриття. Вони повинні всі об'їхатися. І якщо є ті, котрі не відповідають стандартам, просто забрати їх з карт. Ті, котрі геть чисто, ми розуміємо, були нанесені просто заради кількості. І доробити ті, котрі потрібно. Тому що коли ми звітуємо і кажемо, у нас, наприклад, там в місті є будь-якому там 800 укриттів, а по факту ми розуміємо, що деякі з них мають один вхід, немає там ні місця, де присісти, ніякої води, так, не... то вони, ви знаєте, вони абсолютно не відповідають будь-яким стандартам.